Один з наших об'єктів, на якому замовник завдяки соцмережам звернув увагу, що можливо щось не так з димоходом, приїхали на консультацію, проговорили. Так як стіни будували одні майстри, а верх закінчують інші. Швиденько поїхали, купили все, що нам потрібно для гільзування димоходу. Майстри піднімають комина і ось наш димохід, який зараз гільзування обкладає цеглою і буде правильний димохід. А так би була допущена помилка і прийшлося би її виправляти. Товариство, вчасне звернення до спеціалістів і компетентних людей в своїй справі зекономить вам час, гроші та нерви. Звертайтеся до спеціалістів, це запорука вашого спокою та економії ваших коштів.